Сьогодні на Україну було здійснено масовану ракетну атаку. В принципі, ми розуміли, усвідомлювали, що, скоріш за все, ворог буде використовувати таку тактику напередодні свят. І саме так і сталося, враховуючи, що з огляду на погоду, вони тривалий час не мали ракетоносіїв в Чорному морі, зранку вони почали виводити їх. Це означало нарощування ракетного потенціалу. Вони, зрештою, виставили два надводних і один підводний ракетоносій, що в сумарному залпі складало майже 20 ракет типу «Калібр», які і були, в принципі, застосовані під час ракетної атаки. Також була задіяна стратегічна і тактична авіація. Ворог використовував ракети повітряного базування. Це, зокрема, Х-101, Х-555. Вони намагалися атакувати об'єкти критичної інфраструктури. Це прослідковувалось по маршруту руху ракет. Але максимальна кількість ракет, яка була можлива, була знищена. Зокрема, на південному напрямку, враховуючи, що ворог часто заходить авіацією саме з моря, через нашу зону відповідальності проходить дуже багато ракет, в тому числі тих, які йдуть в інші регіони. Нашими силами протиповітряної оборони було знищено 24 ракети всього, 21 над Одещиною, 2 над Херсонщиною і 1 над Миколаївщиною. На жаль, відбулось влучання в об'єкти критичної інфраструктури на Одещині, а також уламки ракети під час збиття пошкодили приватне обійстя. Але позитивом є те, що люди не постраждали.